Щоб не забувати Крим, кримсько-татарські орнаменти з'являються на будівлях. Спочатку у Києві, а тепер у Бердянську та Вінниці. Як це виглядає, хто розмальовує та на які гроші, розкаже Євгенія Науменко. Проект «Стежки» – це нагадування про Крим через монументальне мистецтво, пояснюють організатори. Спочатку стріт-арт з кримсько-татарськими орнаментами з'явився в Києві. Малював польський художник Артур Вабік. Тетяна ж координувала втілення цього проекту в столиці. Це досить масштабні роботи. Він кожного дня туди приходив, розмальовував все це. І люди приходили, теж якось впізнавали, що це знаки Криму, що це кольори Криму. І, ну, тобто, як на мене, в таких моментах, в такому впізнаванні, в таких емоціях і закладений якийсь основний сенс проекту. Підхопили таку творчу естафету і у Вінниці. Тут розмалювали фасад однієї з бібліотек. Роботи тривають досі. Автор проекту Ольга каже, крім орнаменту, на стінах зображені ще й рядки з кримських оповідань Михайла Коцюбинського. 100 років тому піднімалися питання, які зараз дуже актуальні. Тобто це питання старого нового світу, заходу, сходу, традицій, зіткнення християнського, мусульманського світів і так далі. І от ми намагаємося в орнаменті, в тексті це зрозуміти. У Бердянську розмалювати стіни художнього музею взявся Андрій Горенко. В усіх регіонах, де реалізується проект «Стежки», митці працюють за ескізами кримсько-татарського художника Рустема Скібіна. Я просто як художник і як носитель культури в деяких моментах должен немного смотреть, тому що це все-таки сакральні знаки, і вони несуть в себе определенные смыслы. І от щоб не було определенной ошибки какой-то такой, і щоб не уйти в какую-то сторону, которая бы, ну, не была бы желательна для культуры именно кримсько-татарского. Я просто со стороны подсказываю, где-то наблюдаю. Грошей для реалізації проекту не вистачало. Потім з допомогою спільного кошту та небайдужих громадян вдалося зібрати 28 тисяч гривень. Організатори розповідають, що розмалювати будинки збираються ще й за межами України. Євгенія Науменко, Андрій Скорик. Новини на Першому.